Міфологія українців зачаровує своїм колоритом. Поглянь, які створіння існували в уяві наших предків. Мавка, лісовик, водяник. Ой, та це ж герої драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». А чи знаєш ти, що створення цієї п'єси тривало всього лише 3 тижні? Створіння – створення. Чому в одному слові суфікс «ін», а в іншому «ен»? З'ясуємо відповідь на це питання разом. Розгляньмо орфограму букви «е», «и», «і» в іменникових суфіксах. У назвах збірних понять середнього роду використовуємо суфікс «ин» – гарбузиння, картоплиння. Запам'ятай такі слова-винятки – каміння, насіння, коріння. Суфікс «ин» пишемо в іменниках середнього роду, утворених від дієслів із кінцевим голосним основи «и» або «і» під наголосом – горіти, горіння, ходити, ходіння. «Н» в іменниках, утворених від дієслів, у яких наголос падає на корінь – свідчити, свідчення, удосконалити, удосконалення. «Н» у віддієслівних іменниках із кінцевим голосним основи «а», «я» – гукати, гукання, гуляти, гуляння. Суфікс «н» – «єн» вживаємо в іменниках середнього роду, що означають малих істот – каченя, гусеня. Утвори іменники за допомогою суфіксів «н», «ін», «н». Мерехтіти, ворожити, вивчити, звільнити, цвісти, сприяти, гукати. Мерехтіння, ворожіння, вивчення, звільнення, цвітіння, сприяння, гукання. Іменниковий суфікс «ив» завжди пиши з «и» – паливо, варево. Суфікси «ичок», «ичк» використовують в іменниках, що походять від слів із суфіксами «ик», «иц», «иця». Ножичок – від «ножик», «поличка» – від «полиця». Суфікси «ечок», «єчок», «ечк», «єчк» – у всіх інших випадках. Вершечок, краєчок, віконечко, діжечка. Суфікс «еньк», «єньк» використовують для утворення пестливих слів – тополенька, серденько. Суфікси згрубілості «іськ», «їськ», «іщ», «їщ» – для утворення слів з емоційно-негативним забарвленням – дівчисько, хлопчисько, дідище. «И» пишемо в іншомовних суфіксах «ир», «іст», «ізм», після «д», «т», «з», «с», «ц», «ч», «ш», «ж», «р». Пам'ятаєш фразу «де ти з'їси цю чашу жиру»? Касир, хорист, романтизм. І після решти приголосних у суфіксах «ір», «іст», «ізм» – банкір, піаніст, реалізм. Перепиши. Устав букви «и», «е», «і». Діжечка, вуличка, річечка, кролиня, павутиння, мовлення, печиво, шарудіння, клекотіння, квасолиння, кошичок, вовченя, паливо, варево, паличка, миготіння, піднесення. Тож чому в словах різні букви в суфіксах? Тепер ти знаєш, що у віддієслівних іменниках, якщо наголос падає на суфікс, пишемо букву «і», а якщо на корінь – букву «е». Запам'ятай правопис іменникових суфіксів. «Ін» пишемо у збірних поняттях середнього роду. «Гарбузиння». Винятки – каміння, насіння, коріння. У віддієслівних іменниках із кінцевим голосним основи «а», «я» пишемо суфікс «н». Зростання, гуляння, «ін» пишемо в іменниках середнього роду,
утворених від дієслів із кінцевим голосним основи «и» або «і» під наголосом. Сидіння. З наголосом на корені – суфікс «н». Свідчення. Суфікс «н» – «єн» пишемо у назвах іменників середнього роду, що позначають малих істот – каченя, гусеня, чаєня. Букву «и» пишемо в суфіксах «ичок», «ичк», в іменниках, утворених від слів із суфіксами «ик», «иц», «ножичок» бо «ножик». Букву «е» в усіх інших випадках – «вершечок», «діжечка». В іншомовних суфіксах після приголосних з фрази «де ти з'їси цю чашу жиру» вживаємо букву «и». «Ир», «іст», «ізм». Після решти приголосних – «і». «Ір», «іст», «ізм». Постав уподобаєчку, тисни дзвіночок. Вивчення української з нами – це удосконалення знань.